Всім привіт! І сьогодні буде розпаковка, що я купила в копійці. Так, блеск для губ. Далі у нас пепсі з манго, смаком манго. Шоколадна паста з оріхами. Так, така масочка для губ, масочка для обличчя. Жвачка така, що солодкий вати робиться жвачка. Чай з лісовими ягодами. Креветки, типа мівіна зі смаком креветки, чилі. Какао з карамелью. Сирні чіпси і кубик-рубик. На цьому все. Всем па-па!